Катерина стоматолога відвідує регулярно. Дівчинка знає, берегти здоров'я зубів потрібно змалечку. Зуби треба чистити 3 рази на день. Якщо про них не дбати, то вони можуть заболіти. У дитячому віці формується зубний прикус. Неправильний може стати причиною дефекту мовлення. Змінний прикус починається десь в 6 років, коли виходять перші передні зубики. От вони, от перші 4, потім нижні 4 йдуть, потім йдуть премоляри, клики і останні моляри. Ортодонтична патологія – це правильність розташування зубів в роті відносно верхньої челюсті до нижньої. Здоров'я ротової порожнини залежить від того, як харчується людина. Солодощі та продукти, у яких багато вуглеводів, псують наші зуби. І навпаки, овочі та фрукти містять у собі вітаміни, які необхідні для здоров'я ротової порожнини. 80% хвороб – неправильне харчування. А харчування, воно ж починається в роті. Значить, перетравлена їжа і всмоктування їжі, воно теж починається в роті. Якість їжі, яку їсть, багато вітамінів, багато фруктів, багато овочів. Також стоматолог радить пацієнтам побільше вживати твердої їжі – моркву, яблука, горіхи. Псуються зуби і через нестачу в організмі людини фтору, кальцію та йоду. Вкрай важливою як в дитячому, так і у дорослому віці є гігієна ротової порожнини. На кожний сегмент 10-12 рухів. Получається, хочете вичистити 10-12 рухів підмітаючих, 10-12 рухів кругових і 10-12 рухів підмітаючих. Тож, щоб зберегти здоров'я своїх зубів, потрібно в першу чергу дотримуватись простих правил профілактики, вживати тільки якісну і корисну їжу, дбати про гігієну ротової порожнини, відвідувати лікаря-стоматолога і пам'ятати про те, що будь-яку хворобу краще попередити, аніж лікувати. Тоді білосніжна усмішка вам гарантована.